Літак, дрон від Фейсбук. Таке диво техніки успішно протестували у Сполучених Штатах. Завдання безпілотника донести інтернет у найвіддаленіші райони, де мережі або немає, або ж погана якість покриття. Перші випробування такого дрона провалилися. Літак упав під час приземлення через потужний вітер. Цього разу інженери виправили всі помилки, і безпілотник успішно виконав місію, протримавшись у повітрі годину і 36 хвилин.